6 травня у Смілі вчергове відбулося обговорення проєктів, які запропонували автори для реалізації наступного року по програмі громадського бюджету. Нагадаємо, що всього було подано 12 проєктів. В залежності від вартості фінансування, з них 7 малих та 5 великих. У результаті першого обговорення після тривалих словесних баталій члени Координаційної ради з питань громадського бюджету міста погодили усі проекти, окрім одного – благодійного фестивалю їжі до Дня міста на кшталт столичного кураж-базару. 6 травня Координаційна рада ознайомилася вже з висновками фахівців профільних відділів і управлінь виконкому щодо можливості реалізації ідей авторів даних проєктів. Укладання плиточного покриття та здійснення робіт по благоустрою частини бульвара Бобринського біля скверу воїнів-інтернаціоналістів до перехрестя з вулиці Чорновіла. Ну, ви бачите, висновок негативний. І в дужках написано «запланований капітальний ремонт». Тобто, фактично, управління житловим комунального господарства вже ведуться ці роботи по такому ж переліку, який був зазначений в поданому проєкті. Запланований капітальний ремонт пішохідних доріжок в сквері між вулицями Житомирська та вулиця Чорновола, який передбачає укладання тротуарної плитки по бульвару Бобринського, зазначено в даному проєкті. На даний час вже виготовлена проєктна кошторисна документація і проведена експертиза. Тобто ми бачимо, робота управління і автора поданого проєкту співпали в баченні проводити благоустрій цій території. Тому немає необхідності його виносити на громадський бюджет і витрачати кошти. Далі у нас це йде великий проєкт придбання та монтаж обладнання для роботи світомузичного фонтану в центрі міста. В даному випадку негативний висновок управління житлово-комунального господарства. Висновок такий: відсутність чіткого технічного завдання, що неможливий прорахунок вартість, і потім постійне використовування води, електроенергії, постійне обслуговування теж спеціалісти управління не могли вирахувати. Далі шостим у нас по черзі йшов проєкт. Це кімната віртуальної реальності, це малий у нас проєкт номер 3 в малих проєктах. Висновок відділу культури негативний, тому що в будинку культури немає вільних приміщень для облаштування кімнати віртуальної реальності. Пропонується створення кімнати віртуальної реальності для відпочинку в іншому приміщенні. Питання наявності вільних приміщень можна узгодити з відділом комунального майна управління економічного розвитку. Наступний, сьомий у нас проєкт був, це пейнтбольний клуб на території міського парку відпочинку. Номер 4 в малих проєктах. Теж висновок негативний. Відділ культури готував цей висновок. Даний проєкт, підпольний клуб, неможливо реалізувати в міському парку культури, так як він має статус пам'ятки садово-паркового мистецтва. Відповідно до проєкту, утримання та реконструкції парк поділені на зони. Територія, яка б могла бути відведена під підпольний клуб, відноситься до природно-заповідного фонду та знаходиться під охороною держави. Даний проєкт може бути реалізований на іншій території, яка відноситься до земель міської ради і не має статусу природно-заповідного фонду. Проте проєкти створення віртуальної кімнати в міському будинку культури, створення пейнтбольного клубу в парку та надання послуг з прокату геробордів одразу не мали підтримки Координаційної ради з питань громадського бюджету міста. Більшість її членів назвали їх комерційними і такими, що не можуть бути реалізовані коштом громади. Також жваві дискусії в черговий раз виникли і щодо ідеї створення муралу душа. Хто-небудь спеціаліст, от як художник, була проведена експертиза. Вот есть у нас архитектор там или еще что-то такое. То есть мы можем что, нарисовать все, что угодно. Я вважаю, що це дуже гарна ідея, і вона якраз підпадає під сутність громадського бюджету. Тому що якщо це буде сформовано тим таким чином, що це просто створення муралу, да, як художнього об'єкту, да, а вже тема цього муралу і місце його розміщення, це знову ми вже тоді визначаємо конкурс, якимось творчим конкурсом, на шляхом голосування. Тоді я готовий, як можна купити, якщо вже в даному випадку мурал душа, вже автор подав саме малюнок. Звісно. Вона малюнок. Чому, коли ми голосували? Я голосував проти малюнка. Якщо б змінити малюнок, я не проти принципового муралу. І він у нас мільйони має, чому б йому не бути? Ой, ти членів, що нам 200 тисяч нікуди дівати.
Які у нас варіанти, щоб включити мурал? Я ж кажу, переголосувати, я ж пропоную, нехай це буде мурал, душа називається, так. Але на об'єкт, саме на творчий об'єкт, провести додатковий творчий конкурс. Автор проекту створення муралу телефоном пообіцяла надати на розгляд членів координаційної ради ще кілька ескізів малюнків. Тому попередньо цей арт-проект таки допустили до голосування з узагальненим формулюванням «Створення муралу душа на одній зі стін будівель міста». Внесли корективи члени координаційної ради і в проект облаштування бульвару Богдана Хмельницького. Врахувавши думку автора та можливості фінансування, вирішили розпочати роботи зі створення пішохідної центральної алеї на вулиці Богдана Хмельницького. Ну він у нас так історично в місті от є оцей бульвар один єдиний, да? Ну, не використати його, ну, місце знаходження, я рахую, це буде недоцільно. Якщо ми зробимо, ну, цей бульвар, ну, це буде вже якийсь об'єкт, так як Черкаса, тобто укладання плітки бульвару, можливо встановлення огорожі з потенційним зовнішнім освітленням, з лавками для відпочинку. Я розумію, що там 800 тисяч якби мало, і тоді, якщо пройде цей проєкт, я розумію, що наступний рік треба буде довиділяти кошти з міського бюджету. І так, як говорила Наталя Михайлівна, ми минулого разу спільно міський бюджет і разом з громадським бюджетом створення одного цілого якогось такого повноцінного проєкту. Загалом для голосування визначили два малі проекти – придбання апаратури для будинку культури імені Тараса Шевченка та створення муралу «Душа» на одній з будівель Сміли, та чотири великі. Серед них – укладання пішохідних алей міського парку декоративною плиткою за дизайнерською схемою «Бруківка-вишиванка», оснащення Центру національно-патріотичного виховання «Смілянська Січ» будинку дитячої та юнацької творчості тренувальним обладнанням, облаштування прибудинкової території будинку культури імені Тараса Шевченка та створення пішохідної центральної алеї на вулиці Богдана Хмельницького. Остаточно визначились по двом малим проектам і чотирьом великим проектам. Тобто завтра з спеціалістами виконавчого комітету ми остаточно виставляємо, формуємо ці проекти на платформу, де буде голосування, з зображеннями. Ті проекти, які не набрали необхідної кількості голосів або були відхилені управліннями чи відділами виконавчого комітету, в зв'язку з тим, що не можуть по ряду об'єктивних причин виконуватися, ми просто залишаємо як недопущені до голосування. З 10 числа по 25 травня буде відбуватися голосування. По місту будуть розміщені такі плакати. В центрі вже розміщені сітілайти, розміщаються такі плакати. Я хотів би, щоб уважно зайшли на платформу. Саме малюнок, який буде при заходженні на платформу, цей ми і взяли. Тобто це легко буде. Уважно вичитати, які кроки необхідно, і все, і можна потім голосувати. Тобто можна вибрати буде один великий і один малий проєкт. Якщо, ну, ми розуміємо, хтось не дружить з електронікою або люди похилого віку не мають можливості провести, взяти участь в електронному голосуванні, у нас буде паперове голосування. Тобто в приміщенні виконавчого комітету можна буде підійти і теж проголосувати. Але обов'язковою умовою, в тому числі для паперового голосування, є наявність паспорту і коду. Чому саме так? Тобто людина, яка буде працювати з цією людиною, відповідальна особа, вона бере на себе велику відповідальність, щоб ці персональні дані нікуди не ділись. Нікуди не могло йти. Але чому саме необхідно? Тому що паспортні дані, і ідентифікаційний код, вони прив'язані до цієї системи. Електронного голосування, вона прив'язана до, наприклад, до банку, приватбанку, до інших банків. Тобто, хто буде заходити в електронне голосування, там елементарно набирає свої завдання. І воно зразу там висвічується. Так і тут ми людину вже можемо завести, це є гарантія і ідентифікація як жителя міста. Тож вже після того, як громада міста проголосує і визначить пріоритети, 11 червня смілянам обіцяють оголосити переможців конкурсу проєктів, які фінансуватимуть у 2022 році коштом громадського бюджету Сміли.